Вони повернулися. Этот состав можна назвати брильянтом. Щоб переписати історію голосу. У восьмому сезоні буде 5 тренерів. У моєму кріслі нас двоє. Такими тренерів ви ще ніколи не бачили. Може, я влюбився, Сережа, ну дай сказати. Давай, говори. У мене питання, що Тіна має проти брюнеток? Нічого, бо я риженька. Неприховане суперництво. Часник, який був перед тобою, він пішов до Джамали. І що? Тепер ти не можеш цього зробити, розумієш? Нові, небачено жорсткі правила. Якщо ми не нажимаємо кнопки, ми не поворачуємо. Давайте порушимо правило. Роби свою справу краще, і тобі ніхто нічого тут не винен. Новий шлях на сцену. Я не переживу облома. Я можу вмереть прямо там. Мама! Сенсаційні учасники. 10 років назад я була відома як Борис Апрель. Офігеть! Та топові зірки України. Мене звати Ірина Федишин. Браво! Полякова! Ні. Камалія! Злата Агнєвіч! Злата Агнєвіч! Злата Агнєвіч, так! Я тобі дзвонив, що ти трубку не брав! Готові поборотися за звання «Голос України». Я согласна. Ну, а кого ти вибереш, а? Не пропустіть. Вже у січні. Ты меня не тролль, ага. Ты меня не тролль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тролль.